Так, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні огляд речей, які придбав з аукціону по вартості 1 гривні. Є такі, які я вже не ще не скрив, а є такі, що я вже скрив. Ось така ось цікава річ. Ось, вирішив придбати, ціна, нагадую ще раз, придбав за 1 гривню, роздан плюс доставку Укрпоштою. Ось, це у нас такі об'єктиви для кінокамер. Ось, це у нас спеціальний футляр. Ось, тут у нас десь повинно бути написано, що для приближення. Ось, зйомки. Ось, тут у нас така для віддалення. Тут X2X віддалення. Так. Тут такі цікаві речі. Ось трапляються в ноги. Тут у нас стається що? Тут у нас 0,5 написано. Ось цікава річ. О, тут така лінза. Вона віддаляє. Так, це віддаляє. Видно, що віддаляє. Ось. Ось така ось цікава річ. Такі на камер. З того часу. Ось в чудовому стані. В рідному футлярі. Літричні нічого не мають. Придбав на аукціоні за 1 гривню. Вирішив вам показати. Так, що у нас ще є? Тут ще один конвертик, ось такий конвертик. Я подивлюся, як він мені відкрити. Подивіться. Ось у нас марки, ого, які вони здорові. Придбав я ці марки також за цей комплект марок в непоганому стані за 1 гривню. Знаю, що так не можна чіпати, але жінки, я думаю, що їх там теж сильно вже такі. Присвячення Олімпіаді 1972 року, кстати. Ось парусники. Ось парусник, ще один парусник. Ось такий ось блок. Да, блок, шикарний блок. Олімпік Геймс. Кіел Олімпік Сіті 1972 рік. Айронмейл. Ось такі ось марки. Сана А. Чудово стані. Такі чудові марки. Так, що у нас ще придбалося? А, вирішив я, кстати, придбати ось такі ось комплекти. Ну, блюда, українські блюда кухні. Буженіна. Буженіна з квасом. Ось також хочу спробувати продати їх на eBay. Бачив, є вони проданих. Ось хоч не дуже дорого, але спробую хоч за пару баксиків їх продати. На ці комплекти мені обійшлися, в принципі, в 1 гривню кожний. Ось, і обща доставка. Укрпоштою дешевше обходиться в 25 гривень. Так, що у нас тут ще? Азербайджанські кухні, сладкі блюда. Ось трошки треба деякі
до ладу довести. Такі всякі вкуснятини у нас тут зображені. На другій стороні опис, як їх готувати. Ножки готувати. Ось, ну, треба трошки це все повитирати, дивитися, тому це найвелика, бо там такий собі середненький. Так, що у нас? Це у нас японська кухня. Також такий здоровий, ось такий товстенький комплект відкриток. Ось таке зображення. З іншої сторони у нас є на чеській мові, я бачу, на російській мові і, по-моєму, на польській. По-моєму, польська, може, німецька. Можна добре зрозуміти. Кстати, переходь постав. І здесь літательство. Планета Москва, 1970 год. Так, тут у нас літатель. Планета Земля, Москва, 1684 год. Ну і по цій японській, в принципі, японській кухні я не сенсійно бачу. Шашлик. Ось шашлик. Макарони. Ось рис. Ось вже більше роли. Це вже більше, як би, японська кухня. Ось такий ось комплект. Так, що у нас там? Не бачимо. Ну, може, ви прочитаєте. Так, 100 тисяч примірників, я пишу, не треба бачу. Який рік? Не знаю, не скажу, який рік. От я не бачу року. Випуску. Тут у них три є. Не знаю. Ну, в принципі, відео не про це. Отак я придбав. Спробую продати. Ось. Так, ще за 1 гривню такий ось фотоапарат. В чорному футлярі. Зараз я його быстренько покажу. Перед Helicon також продаються на eBay. Ну, така заводна ручка. Щелки. Так, це ж тут у нас для переводу. Це вроді би працює все. Так, ну і придбав також за гривню я чимало невеличких об'єктивів. Також треба почистити. Почистити, виставити на eBay. Це також український оптом. Якісь невеличкі, бачу, що на eBay вони продаються. Можна буде виставити. Може, когось зацікавить, можете написати мені в коментарях. Може, і вам продам на адекватну ціну. Вайю за гривні. Все працює, як ви бачите. І, в принципі, лупи, не лупи, об'єктиви, величі, літілі. Що воно таке, чесно говоря, ще не розбирався. Ось такі ось об'єктиви. Їх два штуки, вони однакові, другі показувати не буду. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Не забувайте.